Доброго дня! Вітаю вас! Діти, скажіть, а ви любите робити відкриття? І ми сьогодні з вами вирушимо у морську подорож. Точніше, опустимось на дно морське, щоб дослідити підводний світ. Закрийте свої оченята і уявіть собі, що ми на підводному кораблі та занурюємося на глибини морські. І ось ми сьогодні намалюємо підводний світ, але спочатку зробимо пальчикову гру. Восьминіжки, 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 все тренують ручки, ніжки, можуть плавать вгору, вниз, сальто зроблять вам на біс, вправо пропливуть і вліво, так тренуються уміло. Ось такий в нас вийшов чудовий підводний світ. На цьому наше заняття з малювання закінчується. До побачення! До нових зустрічей!